подарила мне время. Я причинил тебе боль. Боль даже неизменно. Душу свою и неволь. Ты подарила мне время. Я причинил тебе боль. Полупустой вагон, она садится в уголок, и достает роман, словно прячется в книжный туман. Я разрываю контроль, Не разрывай, я прошу без тебя, не проживешь, я улечу далеко. так все поймешь. Как же можно так безбожно, неосторожно убивать любовь? Николай, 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 я не смогу разлюбить твою лалай. Николай, Николай, Коля, рассыпай рядом жизнь. Николай, Николай, Николай. Шеф, сьогодні роботи не буде, бабла не буде. Шеф, мені не уїжджають. Все, ребята, бабла сьогодні не буде. Сьогодні стоїмо і патрулюємо без бабла. Вже протягом 1 години ні одної зупинки інспекторів. Ми теж постоїмо, у нас є багато вільного часу. Ігноруються любі порушення. Тому що в протоколі писати ми не хочемо. Ми хочемо тільки грошей. Бабло. Віддзвони пішли, всім віддзвонились. Патрулюємо далі.